Журналісти з задоволенням дивляться. Такий народ не переможеш. Чуєш, Путін, хуйло, такий народ ти не переможеш, який грає, піднімає настрій вимушеним переселенцям. Замерз, напевне. Людей, які в розпачі від воєнних дій, які постраждали, виходять з поїзда, і на Двірцевій площі їх зустрічає чарівна мелодія у виконанні віртуозного львівського музиканта Олексія. Фамілія Олексій. Скажи свою фамілію, хто ти? Карпенко. Карпенко, так? Да? Запам'ятай, я водій трамвая, я можу тебе... А сусідка теж... Хто? Я не знаю фамілію Олександра, вони двоє, чоловік і жінка, теж трамвай водять. Чоловік і жінка разом? Так, так. Ну, мені треба хоч фамілію чи ім'я? Я не знаю. А, ну ясно. Вона Саша, не знаю. Саша? Олександр? Може, Москаленко, ні? З синіми очима, худенькі, так. Але вона не робить у нього, вона медсестрою вроді у нього робить. Так, дякую, дуже чарівна мелодія.